В Одесі оцифровують хрести старовинного козацького цвинтаря, більш відомого як Сотниківське або Куяльницьке кладовище. Збереження цієї пам'ятки має надвелике значення, бо вона наочно спростовує головний міф російської пропаганди щодо Одеси про те, що місто нібито заснувала Катерина ІІ. А на цих землях раніше нічого не було. Як виготовляють цифрові копії артефактів, де їх зберігатимуть? Дивіться далі. Навіть серед одеситів далеко не всі знають, що буквально за кілька кілометрів від центру міста є старовинне козацьке кладовище. На ньому поховані чорноморські козаки та члени їхніх родин. А опинилися вони тут наприкінці 18 століття. І ті козаки, які жили в піддністрі Османської імперії, зокрема після зруйнування Запорозької січі Катериною ІІ 1775 року, які, власне, до Хаджибея вони тоді і переселилися. А далі це також ті запорожці, які не побажали переселятися за наказом Катерини ІІ на Кубань. Зараз хрести оцифровують активісти громадської організації. За допомогою потужних фотокамер сканують найдрібніші деталі надгробків. Зміщаємося знову зверху донизу. І так ми робимо по колу, щоб відзняти текстуру цього хреста. Ця технологія називається фотограметрія. Для оцифрування одного такого хреста потрібно зробити близько 400 фотознімків. Тобто робиться багато фотографій. З цих фотографій ми отримуємо так звану хмару точок. І з цих хмари точок потім ми отримуємо 3D-модель. І ось так, власне, виглядають 3D-моделі артефактів. Одна із цілей проєкту, який фінансує Європейський Союз, зберегти козацькі хрести від можливих ворожих обстрілів. Якщо такий об'єкт пошкоджується, його можна було би з 3D-моделі виготовити заново цифровими методами виробництва, такими як 3D-друк і фрезерування частин або створення форм таким же чином для лиття. А збереження цієї спадщини для історії краю має надважливе значення. Найстаріший хрест на кладовищі датований 1791 роком. І лише один цей факт спростовує наративи російської пропаганди щодо Одеси. Просто це наочний приклад того, що Одеса була ще до приходу сюди влади Російської імперії. Що Одеса старіша, ніж той самий офіційний 1794 рік, коли нібито Катерина заснувала це місто. Тут хрести, які старіші. Ще одна ціль проєкту – зібрати максимально повну інформацію щодо хрестів та написів на них для майбутніх досліджень та, можливо, реставрації. Адже вже зараз, навіть без обстрілів, надгробки руйнуються та вкриваються мохом, хоча кладовище і занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Відповідно, нам потрібно максимально зберегти про себе інформацію, максимально самим себе знати і досліджувати, і в сучасному світі найкращий спосіб це робити, на наш погляд, це зберігати цифрові дані, адже доки буде існувати інтернет, ці дані будуть існувати в ньому для нас і наших нащадків. Загалом активісти планують оцифрувати 23 хрести Куяльницького кладовища. А вже на початку весни каталог 3D-моделі мають викласти на сайті організації, де з унікальною спадщиною зможуть ознайомитися усі охочі. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиця, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.